Ďalší diel série Ukrajinský s jedlím. Budem sa to venovať popisu jedla. Či je to šalát? Či se salát. Vy pijete víno. Vy pijete víno. Vy pijete víno. Oni majú radi šalát. Вони люблять салат. Я не їм сир. Я не їм сир. Я не їм сир. Де ваше масло? Де є ваше масло? Ти любиш масло? Ти маєш рад масло. Ти любиш масло. Где су ваши кнедлички? Де ваши вареники? Ты любишь масло? Ты маш рад масло. Чие цествини су то? Чие це макарони. Студенты люблять макарони. Студенти мають раді макарони, шпагетти, цествини. Чиє це вино? Чиє то вино? Чиє? Чиє то вино? Це вино. П'єш вино? П'єте вино? Ви п'єте вино. Він не любить яйця, а ти не любиш вареники. Він не має рад яйця. А ти не маєш рад недички. Ні, я не їм яйця. Ні, я не їм яйця. Вони люблять сир, а ми любимо майонез. Вони мають раді сир, а ми маємо раді майонезу. Вони мають раді сир. Вони люблять сир. А ми маємо раді майонезу. А ми любимо майонез. Маємо раді кнедлички. Ми любимо вареники. Цестовини. Макарони. А майонезу. І майонез. Yeah.